За яку риторику готові проголосувати українці? Адже ми знаємо, що так чи інакше, рано чи пізно вибори будуть. І отут виникає питання, а іміджмейкери, ті люди, які будуть впливати на вас перед виборами, на що вони будуть бити? На раціональне чи на емоційне? На правильні слова, слова об'єктивні чи на слова фантазії? І з огляду на те, як я спостерігаю за українським соціумом от останні 2 роки, по коментарях, по тому, як ви реагуєте на різні події, по тому, як ви сприймаєте ті чи інші ситуації сьогодні, завтра, післязавтра. Я думаю, що, знаєте, світлого майбутнього найближчим часом не буде. Тому що українці не готові сприймати людей, які говорять об'єктивність, які говорять спокійно, які намагаються говорити з людьми. Частина людей нападає, частина людей, та хто ти такий, частина людей просто, знаєте, ігнорить, але більша частина звертає увагу на тих, хто говорить не так, як треба, а всупереч. І ось ці негативні риторика, оця навпаки, риторика зверхності, риторика така через губу, знаєте, як один чувак з вами говорив, а потім в Монако опинився. Оце українцям подобається. Ось це нам подобається. І я не скажу, що такі люди всі, але для того, щоб обрати депутатом, там, якимось чиновником і навіть президентом, цього може виявитись достатньо. Ось людей, які думають, які намагаються жити в раціональному світі, їх, по-перше, менше, а по-друге, вони ще й встановлюють одне між одним, хто з них розумніший. От до цього моменту, до того моменту, поки ми будемо так робити, от ми будемо жити так, як ми живемо. І можете не вигадувати інших сценаріїв, тому що коли камера вимкнена, оце все, чого ви заслуговуєте. Ми заслуговуємо. А потім ми кажемо, то не я не голосував, то все вирішили олігархи. Ні, вирішують не олігархи, вирішуєте ви. Тільки часто вирішуєте телевізором, серіалами, емоціями, хто ти такий, а ти що кудись лізеш. Ну от добре, ніхто нікуди лізти не буде. Будете отримувати у керівники і в народні депутати тих людей, які... І коли вимкнена камера, мати гнуть. І будете ще й виправдовувати, що це ще й класно, це нормально, це правильно. Бачите як? Тому що не хочемо жити в реальному нормальному світі. Хоча адекватні, чемні люди, люди, які хочуть жити інакше, є. Вчора ми були, їздили в центр, і там навіть підійшов хлопець з дівчиною, ми сфотографувалися, а в метро ще навіть один хлопець підійшов, я розписався на скріншоті, який він зробив в телефоні. Підходьте, знайомимось і рухаємося вперед. Вірю.